По-перше, хочу привітати усіх українців, в тому числі і військових, з сьогоднішнім святом, з 25-ю річницею Незалежності. Ви бачите, незважаючи на дощ і не зовсім добру погоду, на нашу головну площу України прийшли тисячі українців, аби вшанувати наших військових. Так? Парадом пройшли наші бійці, в тому числі герої, то бачили також, що ми вперше за багато років військову техніку. Відчуття неймовірне, відчуття того, що українська армія сильна, українська армія змінилася, особливо з огляду на те, що у нас війна, на жаль, відбувається на Сході, ми дуже швидко розвиваємося. Я хочу побажати, звісно, незламної сили духу, міцного здоров'я, терпіння, відчуття того, що військові наші роблять надзвичайно важливу справу для нас. А всі, хто знаходиться в містах, де, на щастя, є мир, мають поважати і мають розуміти, що тільки завдяки нашим військовим, нашим Збройним силам України вони живуть в мирних містах.